Сьогодні правоохоронні органи довели, що вони можуть дати відбій, що вони можуть протистояти агресору, що вони можуть планувати операції. І те, що сьогодні відбулося, це, знаєте, дуже добре, що так спрацювали правоохоронні органи, всі, незалежно там від посад, важливо, що результат є. Ніхто не доводить, що наші правоохоронні органи ідеальні. Вони роблять помилки, звичайно. Вони працюють в дуже складних умовах. Але те, що вони крок за кроком стають все сильнішими, все якіснішими, сьогоднішня вчорашня операція – це лише підтвердження. А те, що ці заяви, знову ж таки, залишаюсь на своєму. Сподіваюсь, що частини тих, які лили брудом на наших правоохоронних органів, все ж таки з'явиться мужність вибачитись і визнати, що в цій операції вони спрацювали дуже ефективно.